ранку і ще раз скажемо ми вам. І знову ми знову в студії з гостем. Сьогодні, оскільки відзначають Всесвітній день футболу, говоримо із засновником офіційного фан-клубу Манчестер Сіті в Україні Юрій Дувалко у нас в гостях. Ну що ж, доброго ранку спочатку доброго скажемо ранку. Вам. Знаємо, що 19 березня вболівальники найуспішнішого англійського футбольного клубу Манчестер Сіті створили свій офіційний фан-клуб. І так випередили всю країну. Вони стали першими офіційними засновниками футбольного фан-клубу на офіційній карті, так, наскільки я розумію? Так. Розкажіть про це, як довго взагалі вболіваєте за цей футбольний клуб і як з'явилася ідея заснувати в Берегові? Вболіваю я з 2008 року за цей клуб. Це один із найуспішніших клубів Англії і також світу, так? Але в 2008 році клуб отримав реальні інвестиції і тоді почалися якісь результати. Так? І був якийсь смисл бути вболівальником цього клубу. Так? І ходив собі вболівав. Да? Чого саме? Мої друзі всі вболівали там за Манчестер Юнайтед або за Барселону, за Реал Мадрид. Я завжди любив виділятися, так? І хотів бути унікальним, не таким, як всі. Вибрав собі Сіті, да? І не помилився через те, що в Сіті дуже серйозна філософія, дуже велика культура футбольна, так? І велика підтримка своїх вболівальників. Тобто вони ніколи нас не кидають. Так? Вирішив вийти на новий рівень і хотів десь примкнути до якогось фан-клубу. Так? Через те, що я вже знав, що фан-клуб дає якісь такі хороші привілеї і бонуси і тому подібне. Зайшов на офіційну карту, ну, Google в помощь, да? Зайшов через Google, знайшов офіційні фан-клуби, знайшов, який знаходиться поруч, це в Чехії, а також в Росії. Ну, ні до одних, ні до інших не хотів приєднуватися і вирішив піти на зв'язок із клубом і запитати їх, як можна створити взагалі фан-клуб в Україні. Вони дали докладні інструкції, як це зробити. Відповідно, ми почали стали на цей тернистий шлях, так і почали створювати свій фан-клуб. Так, багато умов. А перед тим як ми поговоримо, як взагалі це зробити, я знаю небагато. Вчора мене просвітили про те, що принциповим противником Манчестер Сіті є Манчестер Юнайтед, так? Так. І взагалі, ви тільки що сказали, що у вас здебільшого друзі вболівають саме за цей інший клуб. Як взагалі ваші стосунки після того? Ви не розійшлися по різні сторони барикад? Деякі друзі перестали вітатися і стали лише знайомими, але не друзями. Ось так, звичайно, Манчестер Юнайтед це є один із найпринциповіших суперників, так, але тенденція останніх років, ми їм даємо серйозного бою. Тобто, ми остання гра ми також перемогли там без проблем 3-1. Тобто, ми ведемо пальму первенства зараз. Що взагалі потрібно було для того, аби створити фан-клуб? От ви казали тернистий шлях. Наскільки він був тернистим? Які кроки? Що робила? Та ти знаєш, це було дуже довго. Це спочатку треба було подати заявочку, потім зібрати кучу різних таких документів, на які обов'язково треба було подати відповідь на ці. Тобто, це мінімальна кількість членів, так? Це склад фан-клубу, це починаючи від засновника, секретаря, перекладача, фінансового секретаря і тому подібне. Це всіх людей треба було знайти, згуртувати. Разом збити в якомусь приміщенні, посидіти, поговорити, да, всіх перефоткати і зробити кожному портфоліо, а знову ж таки вислати назад англічанам, які це все затвердили. І ми нарешті в березні минулого року з'явилися на офіційній карті Манчестер Сіті. Тобто це велике досягнення. Чи якийсь зворотній зв'язок, фідбак, так би мовити, чи знають в далекій Англії, що тут, на Закарпатті, в невеличкому місті Берегово, є отакий фан-клуб? Так, звичайно, вони про нас знають, бо без них ми б не могли отримати статус офіційного фан-клубу. Тобто ми отримали від них ліцензію, ми отримали сертифікати для кожного члена клубу, ми отримали карти для кожного члена клубу. Тобто зворотній зв'язок завжди підтримується, клуб завжди піклується про нас, чи в нас все добре, чи нам нічого не потрібно, чи ми готові десь, може, поїхати на якусь гру або на якийсь цікавий івент і тому подібне. Тобто, зараз бачимо фото Світлани на екрані. Покоментуйте, будь ласка, що це є. Так, оце перша була от така посилка з Англії для нас. Оцей от в рамочці це сертифікат, це офіційне підтвердження того, що от ми є офіційним фан-клубом Манчестер Сіті, на якому написано гордо Берегово. Так, тобто це не Київ, це не Львів, це не Харків, це наше маленьке Берегово. От ви сказали, що дуже багато було паперової роботи, і власне те, що треба було
знайти учасників цього футбольного фан-клубу. Як взагалі потрапити туди? Чи там обмежена кількість була? За якими критеріями ви відбирали? Кількості обмеження немає ніякого. Так, може потрапити будь-хто, хто вболіває за Сіті всім своїм серцем, і навіть вікового цензу немає. Тобто це може бути дитинка, яка народилася і вже стати фаном. Тобто треба лише зробити це, знайти нас на офіційній карті. Робиться це дуже легко. Записуєте в Google Official Supporters Clubs Manchester City. Вам вибиває величезну карту, знаходите Україну, на Україні всього-навсього одна точка, це Берегово, клікаєте на неї і нажимаєте кнопку «Приєднатися». Зараз також бачимо фото Світлани. Розкажіть, що це? Так, це на одному з топових футбольних каналів України. Ми приймали участь в також прямому ефірі, наш офіційний фан-клуб, це наш офіційний прапор і це пару наших членів, які могли приїхати в Київ на зйомки. Наступна, будь ласка. Що ж у нас там далі? О, так, це теж наші хлопці. Це підтримка також на одному з ефірів. Здається, проти Ліверпуля. І ще у нас там є світлина, давайте покажемо. О, це Максим, це Максимчик. Це мій син, це наймолодший фан Манчестер Сіті взагалі в світі. Він входить зараз в книгу рекордів футбольного клубу, як наймолодший. Він на третій чи на четвертий день після народження був зареєстрований офіційним фаном. От, і бачите, клуб йому вислав зразу вже міні-форму для нього. Чи дивиться футбол з татом? Дивиться. Дивиться, ви знаєте, він, коли включається футбол, десь інколи капризує маленька дитинка, щось може не подобатися, тато включає футбол, і він зразу залипає на величезний телевізор. І головне, розуміє, коли Манчестер Сіті грає, улюблені його кольори. Пак. Дуже круто. А це, розкажіть про цю світлину. Це чекін на каналі Футбол 2. Це теж прямий ефір. Це проти Манчестер Юнайтед гра. Це була мега-мега гра, мега-крутий івент. Це ріки пива і мега-емоції. Після перемоги святкували дуже довго, дуже довго. Так, ну і я думаю, на нас ще є фото. Так, це з той же самий. О, а це моя донечка Софійка. На задньому фоні Пеп Гвардіола. І це сестра моєї дружини Ані, яка виконує дуже серйозну роль в нашому фан-клубі. Вона є перекладачем, а також секретарем нашого. Жінки також вболівають. Так, звичайно, звичайно. І моя дружина Наталка також дуже нас підтримує і не пропускає жодного матчу. Тобто маткого, знову цей футбол. Ні, мою Софійку навіть запитати, що який там завтра матч, вона, от ми були в гостях, її запитали там, а хто завтра грає? Вона, Манчестер Сіті проти Челсі. Вона відразу знає. Круто. От мене ще цікавить, те, ви казали, що коли створювали цей фан-клуб, зверталися до чехів, як це взагалі відбувається, чи хтось з інших міст України до вас так звертався із бажанням також організувати таку штуку? Зверталися не організувати, а приєднатися до нас, так як ми вже були створені і знову хтось створювати вже не мав бажання. Просто дуже важко, ось, і до нас просто вирішили приєднуватися. Так, ми зараз маємо офіційних 22 члени. Ось, але це не лише Закарпаття або там Берегово, так, це дуже широка географія. Це Київ, навіть Сєвєродонецьк, це є Полтава, Суми, Чернігів. Тобто це майже вся Україна, і нас не є так багато, але ми бойовий такий колектив, тобто у нас... От, а якби не вийшло вас з Манчестер Сіті створити фан-клуб, чи зверталися би до інших якихось футбольних команд? Ні, ні в якому разі. От, в моєму серці... Зрада. Так, звичайно, в моєму серці є лише Манчестер Сіті. Тобто це єдиний клуб, за який я вболіваю. Ага, розкажіть, будь ласка, чи є взагалі якісь бонуси для членів фан-клубу, якщо ми не говоримо про якесь конкретне фінансування, про гроші, які англійці заливають наші фан-клуби, то, можливо, якісь є бонуси, подорожі чи щось інше? Так, звичайно. Член нашого клубу отримує реально широкі такі можливості, які це навіть поїздки в Англію на виїзні домашні матчі в прем'єр-лізі. Це включає в себе навіть, є на деякі матчі, які ми отримуємо взагалі безкоштовні тури. Це безкоштовне проживання, безкоштовне переліт або транспортування і, звичайно, квиточки на матч. Ось, наприклад, останній тур – це було на гру проти Ліверпуля, там було 3-дневний тур. Тобто ти виїжджаєш, ти проживаєш там день навіть після матча, і навіть є можливість відвідати своїх улюблених гравців в роздівалці.
Тобто, але це треба отримати окремий дозвіл. Круто. Мене ще, знаєте, що цікавить футбол взагалі. Це гра чи це життя? Бо я знаю, що такі от справжні прихильники, це ж просто емоції. Я шокуюся просто, коли дивлюся. Ну забив хлопчик цей гол. Ну круто. Чому стільки емоцій? Дехто плаче, дехто сміється. Ви знаєте, футбол, ну, сказати футбол – це життя – це ну, просто нереально. Футбол – це частина життя, це як хобі. Життя – це сім'я, це діти, це дружина, це мама. Так? А футбол – це одна така із серйозніших емоцій, яка в твоєму житті займає дуже вагоме місце. Ось, і все. Тобто футбол – це дуже важливо для нас, але це не є найголовніше в житті. Тобто завжди треба ставити правильні пріоритети. Чи можуть закарпатці долучитися до вашого фан-клубу? І, зокрема, якщо можуть, то які до них вимоги? Так, звичайно, можуть. Тобто, знову ж таки, повторюсь, треба просто клікнути на карті фан-клубів на місто Берегово і нажати кнопочку «Приєднатися». Я отримаю ваш запит. Після того я його обробляю, я вам телефоную або відправляю імейл. Обов'язково треба внести членський внесок. Кожен рік треба платити за членство. Ну, це така політика. Політика не наша особисто, а саме від Англії. Тобто ми пересилаємо гроші їм за ваше членство. І все. Ну, там плата мінімальна, там щось 5 фунтів стерлінгів, в діапазоні там 300 гривень чи що. Ну, це взагалі нічого у порівнянні з тим, що ви станете членом. Так, звичайно. І отримаєш величезні бонуси. Це, ну, це нічого. От, можливо, згадаєте якусь таку кричалку, і, ну, звісно, щоб цензурну, щоб, може, хтось згадав і хтось з глядачів також підспівав вам щось таке. Ні, ви знаєте, кричалки – це на стадіоні. Так? Ага. В студії, в плюс самому, це взагалі нереально. Да? Це кричалка – це толпа народу, чоловік 100-200 в один голос. Це чого люблять англійський футбол. Англійський футбол – це не оці дудки, свистки, як на наших стадіонах. Це величезна торсида народу, які кричать в один голос прекрасні, класні англійські пісні для підтримки свого клубу і для підтримки гравців, тренера і тому подібне. В нас, наприклад, є кричалка для кожної такої якоїсь результативної дії наших гравців. Тобто, ну, от, якщо підтримуєш на стадіоні, от там реальна атмосфера. От ми говоримо про те, що круто бути членом такого масштабного фан-клубу, такої команди, а гравцям, яке з цього взагалі задоволення, яка мета і чому важливо мати підтримку на стадіоні? Фани – це 12-й гравець, так? Без фанів взагалі дуже важко на стадіоні. Коли грати при пустих трибунах – це практично нереально, так? Коли ти відчуваєш підтримку ззаді себе, ти просто несе на полі. Я колись також грав у футбол і знаю, от коли тебе підтримують збоку, ну це просто окриляє. І, звичайно, якщо ти приходиш на стадіон, співаєш класних пісень, це навіть у гравця, коли вже все втрачаються сили, навіть якщо команда програє, а тут вболівальники піднімають такий галас, і тебе просто окриляє, ти несеш, забиваєш гол, і все. Клас. Це круто. Про майбутні плани хочу запитати ще. Про майбутні плани. У нас зараз досить такий один масштабний проект. Це створення музею Манчестер Сіті в Україні. Це перший, знову ж таки, ми завжди от такі перші, та ми унікальні. Це перший музей Манчестер Сіті в Україні. Це буде музей, який буде за межами Англії. Тобто ніде його немає, якихось так музеїв. Ось офіційне його таке оформлення зараз здійснюється. Ми збираємо експонати. У нас вже є декілька таких цікавих експонатів, як там футболки підписані Фернандіньо, навіть нашого українського Зінченка. У нас є футболочка підписана. Так, ось і ну, коли ми назбираємо десь приблизно 25-30 експонатів, ми виділимо приміщення. Ось і відкриємо такий невеличкий музей для вільного відвідування наших фанів. Круто, насправді. Ще в мене останнє запитання. Чи можемо сказати, що ви говорили про те, що став розвиватися клуб у 2008 році через фінансування, що почали вкладатися туди гроші. А чи можемо сказати, що і завдяки підтримці фанатів вони стали одним із найуспішніших у світі? Так, звичайно. Фанати, я знову повторюсь, це одне з найголовніших, що лише може бути у футболі. Тобто ці 11 хлопців, які бігають по полю, і їхній тренер – це просто-напросто команда. Але команди без фанів не буде взагалі. Тобто... Супер! Такий класний підсумок, такий крутий. Так, дякуємо вам. Сподіваюся, з Олександрою, можливо, також станемо членами фан-клубу Манчестер Сіті на Закарпатті, який, до речі, в місті Берегові. Саме про це ми сьогодні говорили з нашим гостем. Так, Юрій Довалко був у нас в гостях, засновник офіційного фан-клубу Манчестер Сіті.
Манчестер Сіті в Україні, першого і офіційного. Дякуємо вам за таку розмову. Ви нас так надихнули, що аж хочеться взяти і сісти і розібратися в тому футболі. Дякую вам за запрошення. Ми не прощаємося з вами, прощаємося з гостем. Не перемикайтеся. Далі тільки цікавіше.